вони з однієї причини. Пунктом 4 ми виносимо питання про закриття лікарів. Значить, ми не допустимо закриття лікарів номер 1 і номер 2, дитячих лікарів. Те, що ви робите, це геноцид. Крім того, ви робите це не закрити. Є мораторій прийнятий в першому читанні за Верховній Раді про закриття лікарів. Поки Верховна Рада не розглянула це другому читанні, ви не маєте права самі приймати ці рішення. Ваші рішення, які переходили в сесії прийняли щодо реорганізації комунального підприємства, зараз це незаконні рішення. Тому ми звертаємося до вас. Як до мера міста, як до людини, яка, я сподіваюся, ще щось розуміє у цьому скільки. Значить, припинити ці речі, взяти і зняти це питання з обговорення, як таке, що не на часі не відповідати. І, до речі, там далі у вас припинити ресурс, іде продаж за 3 копійки будівлі колишніх санкцій швидкої допомоги і так далі. Припиняйте дерибан і припиняйте закривати лікарні. Я розумію, що ви ні ми, ні ваші діти, ті мої діти, ні дитячі діти, або ви поза кордоном. А прості чернігівці, хоча саме. І коли ви її закриваєте, ви залишаєте людей без роботи, і ви залишаєте жителів вчителів, а їхні дітей можливості отримати місто. Тому я приїхав до вас, щоб сказати разом з колегами, щоб сказати вам, що це не може вас не бути. Якщо ви не можете виповнитися через це, то ви не зіпався. Лікарні закриті не дозволяють. Знімайте. Ні, ти мене просиш, я вимагаю. А я не прошу. Питання, коли заповнюєш питання зняти. Лікарні, руку на лікарні, поліклініки, дитячі, не піднімають. І не перекладати проблеми держави на проблеми простих жителів Чернігова. Красти наше треба. Скільки потрапили на ремонт цього залу? Більше мільйона гривень. Так от надо було сидіти, не тратити ці гроші. А пустити їх на політику. Скільки на нові двері там на нього потратили? Скільки вони знайшли? Я чув по голосу розмовляю. 60 чи 80 тисяч гривень. Так ото треба було не тратити ті гроші, а пустити їх на політику. А ви сьогодні закриваєте, хоч сказати, що в бюджеті кошти немає. Не треба. Менше краси не треба. Землю не треба деребанити. Майно не треба деребанити. Тоді будуть іти за тільки поліклініки і все інше. Коротше, ми вам ставимо ультиматум. Без умови. Обговорити не підтягнути. Питання по поліклініках зняти, не розглядати. Поліклініки мають працювати, поліклініки мають працювати. Якщо ви зробите хоча б слово, нас не почнете і розглянути це питання, це закінчиться для вас правда. Ми вас подивимося. Я наш не подивився. Давно подав. Будь ласка, Владислав Анатолійович, прошу.